Гуманітарний штаб при Херсонській військовій адміністрації продовжує роботу разом із благодійниками і громадськими організаціями. На засіданні погодили виділення зимових наборів для людей з інвалідністю і похилих, а також підгузків для маломобільних жителів громади. Для облаштування нових укриттів затверджено передачу розкладних столів і стільців, спальних мішків, генераторів, питної води та аптечок. Такі рішення спрямовані на підтримку найуразливіших мешканців Херсона в зимовий період та мають поліпшити якість життя громади.